Центр громадського здоров'я України пояснює, вірус, який зараз поширюється в Китаї, це метапневмовірус – інфекція, яка звична для України під час епідсезону. Він викликає такі симптоми, як нежить, кашель і підвищення температури. Водночас експерти заспокоюють, цей вірус не настільки небезпечний, як, наприклад, грип. Лікарі закликають дотримуватись базових правил гігієни, аби уникнути зараження, та не панікувати. Адже для більшості людей інфекція проходить у легкій формі. Підписуйтесь на Outsider.ua, будьте в курсі останніх подій.